где Дамірка? Привет! Дамір – довгоочікувана дитина. Коли Катерина була при Надії, у Маріуполі точилися бої. Я лежала на сохранені в больниці. Нас просили врачи, щоб ми спускались в підвал, тому що було страшно, обстріли. Ну, звуки, все це, звісно, відражалось на здоров'ї моєму. Можливо, саме тому хлопчик народився передчасно. Згодом батьки помітили особливості в його поведінці. У нас зі слухом така проблема – вторая степень тугоухості. Тобто у нас він не слышить на два ушка. Такий діагноз – це не глухота. Але дитина, яка чує лише деякі звуки, не може повноцінно розвиватися. Скажи, будь ласка, це лошадка. Лошадка. В цьому віці дітки вже знають все, і читають, і цвіта розлічають. Але він не дослышує звуки, він не може нас зрозуміти, услышати. Як і кожна мама, Катерина мріє, аби син чув і розмовляв. Починати треба зі слухових апаратів, кажуть лікарі. Головне – не зволікати. Коли будуть апарати, він почне швидко розвиватися, буде доганяти своїх сверстників. Є лише єдине «але». Сучасні пристрої, що так необхідні Даміру, коштують занадто дорого. Придбати їх допоміг фонд Ріната Ахметова. Тепер у нас синочок буде все слышать, буде хорошо розмовляти. Да, синочок, тобі нравится? Слышно? У межах проєкту «Тепер я чую» дітям з вадами слуху було встановлено 166 високочутливих слухових апаратів. Сейчас большая роль, конечно, ложится на родителей. То есть больше общаться, больше разговаривать, учить стишки. Даем рекомендации, чтобы занимались с логопедом или с дефектологом. Це перша прогулянка Даміра після встановлення слухових апаратів. Звуки, голоси, сміх – усе це хлопчик уперше чує так розбірливо. Ми дуже щасливі, ми благодарні. Спасибо огромное фонду Рината Ахметова за такой щасливий день сьогоднішній. Я думаю, що йому цей день запам'ятається навсегда. Емоції переповнюють і маму хлопчика, адже її мрія вже здійснилася. Ріночка, я тебе люблю. Юлія Покідіна, Ростислав Сисою для телеканалу «Донбас».